Значит, що у нас? Купили ми запах кнура і хочемо знати, ефективний він чи ні, і хочемо попробувати на своїх свиноматках, на Машки і Барашки, які не заходили в загул уже 4 місяці. Ми думали, що вони поросні, а вони не поросні, і в загул не заходять. І оце ж я вже попробував дієту, не працює. Зараз хочу попробувати запах ряка, чи дійсно, ну, зірвуться сьогодні, завтра, післязавтра, там, ну, день, два, три. Чи прийдуть вони в охоту, чи загуляють, чи ні. Попробуємо, як вони себе вестимуть. Пшикнемо в сараї їм у п'ятачки. Ну і на тряпочки, тряпочки повісимо, теж хай нюхають. Ну, тобто, отак боремося. От свиня не загулює, отак і боремося. Пробуємо всякі методи. Ну, зараз попробую ще цей. Також у нас зараз в течені, ну, до обіду повинні приїхати люди забрати свинку на свиноматку. Вони тут ще видно, де метки, де понамічувані. Свинку на свиноматку заберуть. І там ще повинні приїхати у четвер. І ще кому треба, ще є штучки дві є. Тому приїжджайте, беріть, займайтесь і все у вас буде хорошо. Це що касається свиней. Що касається ангара, от мені багато пишуть, Стас, що ти по ангару, зависло все, зависло, друзі. Об'ясню чого. По ангару в мене тут яка ситуація? Треба на ту сторону йти зашивати стінку, а там у мене глияка і, ну, все повністю мокре, воно грязило там, коротше. Отам часть, іменно грязь. І оця часть теж, ну тут ми вже зашили, теж оця часть за ангаром теж грязь. І ходить місить грязь, воно теж якби не дуже хочеться. Ждемо, щоб підсохло, і вже займемося конкретно іменно обшивкою самого ангара. Тут не так уж і багато цих ділов, ну, щоб воно просто підсохло. І також я ще не рішив іменно поворотом, що оцю сторону, хто мені каже, от хто приїжджає, каже, роби трошки нижче, дуже високі, 4,20 у мене, по-моєму. Роби 3,50, хватить з головою, ти, в тебе все одно здорова машина сюди, ну, типу, як фура, не заїде аж у ворота, а туди, аж і сюди, здасть назад. В тебе там максимум це КАМАЗ крас заїде і все. Тобто роби 3,50, тобі хватить з головою. А цей момент по цій стороні теж треба прийняти, оприділитися. А так, вчора був дощ цілий день, позавчора був дощ, ну, все мокре. Сюди заїхати, якщо легкової машини, проблематично, тому що там ззаді за двором грязило везде глина, у нас ще ж тут глина з піском. Ну, от іменно тут за ангаром глина, з цієї сторони, а з цієї чорнозьом. Коротше так, і по ангару виходить, що толком нічого особо і не зробив. Так воно і висить. Ну, а це, що нам стіни обшить, потім нутрянку обшить. Ну, коротше, є ще що робити. І готовить почву на пол для залівки. Узнавав я по залівці, так трошки в інтернеті лазю, дивлюся. Виходить, що бетона мені треба сюди, ну, хоча б кубів 10. Кубів 10 сюди, до нас, з Харкова, буде з доставкою. В районі 30 тисяч. Це так, в районі, а може навіть більше. Тобто на саму залівку, якщо брати міксер, треба 1030 гривень. Оце ж мені кажуть, що ж ти продаєш свиноматок молодих? То, що треба вкладувати, треба тут ще дороблювати багато. Там ще в одному місті хочу кое-що робити. Також хочу купити коптильню, подивитися в інтернеті, яка проще, яка краще купити професіональну коптильню, тому що теж, щоб своє поголов'я є, убрав, замочив, все зробив. Ну, це Віка в мене в курсі діла, вона це все дуже хорошо знає. Вони займалися колись із тьощою Царства Небесне, теж коптили, вакуумірували. Це давно вже було, я ще це помню. І теж, щоб свою продукцію коптити. Чого? Тому що в нас хто бере сало, м'ясо і задають питання, а чого ви не каптите, а коли ви будете коптити? І що в нас беруть теж. Та й сусіду, ось дядь Вітя бере, напротив беруть. Ну, у нас багато наших сусідів бере м'ясо. І теж люблять не побагато і куплять копчене. Тому хочемо купити, посовітуйте, хто в курсі, яка професіональна, хороша коптильня. Будемо купляти коптильню і будемо коптити теж свою продукцію.
коптить, вакуумировать и тоже вам продавать, вам отправлять. Так будет хорошо оно сохраняться, хорошо доходить, ну и так дальше и тому подобное. Будем все пробовать, будем все показывать, будем все сами узнавать и тоже вам показывать. Коптильня тоже не из дешевых, поэтому и приходится, какие там у меня свинки, у меня там в сарае, сейчас я покажу свинок, что я оставил себе на свиноматку. И цих, что продаю, и вот это ж мне надо и насобрать денег на бетонирование, надо на коптильню. Это просто кто думает, что я продаю и не знаю, куда девать гроши. И так само мне еще надо собрать на корма. Сезон подходит, а? Ну, сезон подходит, да, уже скоро конец лета. Ну, не скоро конец лета, ну, тоже недолго осталось. И надо будет куплять корма, сюда ж завозить корма, чтобы опять их кормить один год, там 12 месяцев. Поэтому, друзья, так. Тут ничего не меняется. Тут все так и есть. Ось, бачите, що воно грязиво. Тут в усьому дворі це грязь. Це трошки підтянуло, бо сьогодні ночі був у нас 0 чи мінус 1. А так грязь. Тут ходиш, отаке налипає і все. Надо теж щось тут робити. Чи заливати, чи плітами викладати. Ворота робити напротив. Ну, то вже таке. Поки, коротше, треба тут розібратися. Зробити, доробити ангар, його залити, щоб можна було завести продукцію. А якщо я узнавав асфальт, асфальт там взагалі космічні гроші стоїть. Асфальт дорого дуже. Звісно, асфальтом би проще було, воно як гідроізоляція. Перед міксером треба все спланувати тут, завести піска, все протрамбувати, зробити все по маячкам, щоб ровненько був пісочок протрамбований. Потім застелити цей бетоном, застелити все чітко здоровою пленкою і зверху заливати і віброрейкою. Віброрейка в мене є, ну а так, коротше, отак залити і виравнювати. Оце, що в мене по ангару. По ангару все воно так і є, нічого не тече, ось були скільки дожджі, наблюдав, ніде нічого, звісно, тут хорошо. Ну і так же треба робити ще, щоб не було конденсата. Ну то вже як доробимо все, будемо внутрі, тоді вже все чітко зробимо. Ну а так, виходить, ангар і простояв. Фундаменти укріпилися, мої стакани, ніде нічого, ніяких, ну погрешності ніяких, ніде нічого не замічаю такого, щоб там щось, десь там щось не устраювало, все, коротше, так. Бруски в мене є. Все купив, і тільки бери, роби. Робити треба зібратися, щоб погодка дозволяла. Є і хороша погода, і натхнення є, його взяв та й робиш, та й все. Ну, теж буду показувати, як буду робити, буду поетапно показувати. Ну, а зараз, друзі, що тоді? Підемо в той сарай перевіряти свинок, що вони, загуляють чи не загуляють, як вони себе поведуть, як будуть реагувати. Пішли в той сарай. А я не знаю, двері закривати чи відкривати. Будемо пробувати, загуляють чи ні, раді інтересу. А їм насипати чи не треба? Ну давайте першу барашку. Як я думаю, не то, що так пшикнуть просто, щоб вона загуляла, а пшикнуть і на тряпочку, а тряпочку зав'яжу туди до станка. І хай вона нюхає трошки і потягає цю тряпочку. Насторожилась. Зараз я тряпку зав'яжу її. Фу, такий запах такий. А, воняє греком, да? А до мене дійшло вже. Щоб її не в нос пшикати. Отак. І все, і хай вона. А ну. Не забувайте, друзі, хвостик з
ставить отак, уверх. Ось, хвостик уверх. Бо там пишуть, а як це хвостик уверх? Хвостик уверх – це отак. Ось, як Машка робить. І хай нюхає. Ну, петля покрасніла зразу на глазах. Так, пішли слідущу. А ти в обід прийдеш, пшикнеш? Та, я думаю, часто так не треба пшикати. Тут взагалі, вон, бачите? О, хвоста зажима. А ну, баранія. На тобі, це така... О. Ні, так вона нюхатиме, Вік, вона нюхатиме, тому що запах мужчини. О, бачите, бачите, вона учуяла хряка і зараз не пойме, де хряк. А якщо я зараз дотронусь, буде взагалі бігати, ось дивіться. О, оце один в один движення, як був хряк. Повний звік? Ну, вона не їсть, вона жує. Да. О, оце як в мене був хряк, аматор. І вона, типу, як і гуляє, і типу, як не гуляє. Я запускаю до хряка отаке движення, перший день. Кричить, бігає, він до неї. Оце так. А потім на другий, третій день вона стоїть, як вкопана. Вона ще не готова, але вже... А? Завтра, я думаю, може даже і завтра. Вони позриваються. Я вас буду держати в курсі. І обіз'янка насторожила. Обіз'яна, тобі не треба. От, вони подумають, зараз понюхають, пройде время, день. Учують оцей же запах, я ще може зайду і пшикну. Ну я вечором стопудові, ні, зараз не буду в обід. Вечором на ніч пшикну ще і хай подумай, хай трошки погуляй. Ну ще. Так, а ну давай ту провіримо. Хоч би этот, не перепутати дезодорант на ніч. Попшикався. Так, що тут у нас? Ні, не лягай, Маша, не лягай. Вони подумають. Хай. Я думаю, все буде нормально. І обіцяно щось настропилося. Тоже така. Ну, а цим, ця покрита, їй все одно, вона... І обіцяна теж покрита. Ну просто що запах мужчини. Ой. Отож. Зараз тряпку, вона вже є близько. Зараз барашки тряпку. Вона думає, що хряка їсть. Не поймуть, що відбувається. Думають, десь мужчина попався, а де він, не бачать. Я думаю, може завтра й діло буде. Ну, понаблюдаємо, друзі, понаблюдаємо. Шовік, дзвонять, да? Давай, та хай. Барашка може і первіше загуляє, чим Машка, може таке й бути. Ну їм треба все одно подумати, це ж свинка. Машка взагалі щось, петля покрасть. Ого, яка петля стала. Oh.
Диви, яка петля стала. Як вона. Ну, от видно, що реально призагульне, да? Ну, глянем. Воно покаже. Так, друзі, що в нас тут по новостям щось світ мигає. Так, тут у нас. Зараз я їм розсиплю. Вона тряпка з'їла. Барашка. Вона її не з'їсть, вона ото жуватиме її і все. Хай. Вона її не з'їсть. Давай я потрошки насиплю, да. Ну такий запах, запах хряка чувствується, но щоб сказати, що дуже прям противний, ні, такого нема. Ілі, я думаю, такого нема, бо тут витяжки, і вони сразу запах витягують. То в кого витяжок нема, то духотіща в сараї, то воно, да, запах стоїть, а тут же воно витяжка сразу витягує. Якщо б тут не було витяжки, тут б таке було, я навіть представити страшно, що б тут було. А так, із-за витяжок, більш-менш. Ну, воно ж видно, що потолки все сухеньке, все, і їх тут багатенько, і все одно все сухо. Навіть я от, сьогодні у нас на ніч мороз був, вчора, позавчора дощ був, дощі. І я на ніч як тепло відкриваю вікно і на ніч оставляю, вже центральне посередині віконце відкриваю і нормально. Зараз на ніч, ой, на день не буду відкривати, бо холодно на дворі. Ось теж свинки на свиноматку. І ось свинки теж на свиноматку. Ландрасів я ще не перевів. Треба перевести. Ну, андраси більш такі чистенькі. Вони ходять от іменно в кучку сюди. Внизу у них все хорошо. І вони самі по собі чисті, хоч їх і 8 штук багатенько. І тут як перевів. Ого, павутина яка. І тут як перевів, стало більш чисто, більш акуратно. І вони чисті. Убирати хорошо, вони відходять в сторонку. Убрав і все. Ну, тобто, от нормально 4 штучки для такої клітки самий раз. А здорових, як здорові вже, звісно, і 4 здорових нормально, от, допустимо, як 3 оцих, і ще по одного, і 4 нормально, але саме ідеал, як уже туди за 200, то 3 штуки. Виходить, клітка 2 на 3, 6 квадратів, на 2 квадрати одну свинку. Оцих я раді інтереса хочу на один год оставить, їм год буде перед Новим годом, от так десь їх і оставить. Подивитися, скільки за год набере, ну так їдять і все. Скільки за год буде, вони зараз вже непоганенькі. Оце ж дегенератик, це вікен, це не мої. Мої ось два, а це вікен дегенератик. Він пішов, і, ну теж нормально, я не знаю, скільки вона буде його держати, ну то таке вже. А цих подержу год раді інтересу, скільки за год наберуть. Мені інтересно, чи буде в районі 300 там, чи 300 кілограм. Просто для себе. Хочу оцих пару штук на год і в андрасі вибрати теж пару штук і теж один год подержати. Їм теж в андрасам там, чи під Новий год, чи після Нового года, треба подивитися, теж буде рівно 12 місяців і отак зважити этот. Оце ж спрашують, от свиноматка не загулює. От і в мене пройшло время 4 місяці, поросят нема, думали поросна. Не загулювали всі 4 місяці. Що ти робиш? Що це ж всякі методи отакі? Трошки уменшив пайку і зараз спробую оце запах хряка. Попшикаю зараз, на ніч. Ну, видно, що петля дуже порозовіла у цієї, покрасніла у мене. Ну, прям поміняла цвіт. Ну, може. Ну, ще ні, хай. Я думаю, вони так різко теж ж їм треба обдумати це все, щоб організм якісь гормони зіграли. Ну, отак. Коротше, займаємося таким.
Тут я клітку, все, руки ніяк не доходять, треба, оце ж я хочу доробити цю клітку і перевезти сюди в Андрацію поділити. Доробити клітку і зробити корито. А воно то одне, то друге, то третє, то п'яте, то десяте і виходить. Та ось зроби завтра, та зроби післязавтра, і отак воно. А все время є що робити. Куди це висипати? Ну їм не буду давати більше. Та Нюрка не голодна, вона своє вікно доїла. Коротше, друзі, отакі у нас сплески емоцій у барашки і у Машки. Я думаю, справимося. Нічого страшного. Отдихнули 4 місяці, погуляли. Нічого з ними такого страшного. Прям. Я спочатку трошки підрозстроївся, так думаю, ну, 4 місяці кормили, а воно. Ну і думали, що поросята будуть. Поросят, допустимо, з них оставить собі, а з цих свиноматок продати людям. Ну, звісно, поросят виходить, що у них немає, і собі ми не оставив. Поэтому собі оставимо із других, із Лінди, Нюрки, обезьянки, київлянки. Нам то хватить поросят. Я посчитав якраз і до Нового року якраз теж нормально буде. Ну, хотілося як краще, і яка не яка прибиль би була, продали б поросят там би, хоч цих, хоч з другої партії. Ну, понятно, що не все так, як думаєш. Ну, тим не менше, подивимося, не будемо нічого загадувати, будемо так ось і боротися. Я думаю, загуляють. Загуляють по-любому. Да, Нюрка? Ну, а бача, всі другі не сработали на запах, взагалі почти. Да? От обезьяна трошки щось насторожилася, так не сработали. Значить, всі покриті їм по барабану той запах, а ці дві... гармонії гратимуть. Ну, барашка дала, так. Да. Так що, друзі, всім спасибо за внимання і всім пока.